Приберемо Аркадію разом. 24 квітня о 10 годині ранку одеситів чекають на вже третьому суперсуботнику. Волонтерам обіцяють видати плащі супергероїв та необхідне спорядження для прибирання. Усіх охочих будуть чекати біля клубу «Ібіца». Вже більше 100 одеситів зголосилися допомогти зробити місто чистішим. Це буде третє наше мероприятие. Вот. На каждом нашем мероприятии было не менее 150 инициативных одесситов. Сейчас мы приглашаем как минимум 200. По поводу того, что брать с собой, мы предоставляем все необходимое. Вот. То есть с собой брать ничего не нужно. Вот. Наши партнеры и спонсоры нам в этом очень сильно помогают. Берите с собой хорошее настроение, желание и улыбку. Після суботника на учасників очікують пікнік і роздача приємних подарунків. Організатори впевнені, що такі акції будуть тривати і надалі. Нагадаю, що востаннє активісти прибрали парк Шевченка. Лідер, який продвигає цю ідею, дуже емоціональний, дуже переживає за Одесу, дуже хоче, щоб була Одеса чиста. І, звісно, Одеський обласний совет міра не може залишатися в стороні. Ми обов'язково присоединимося, також вас всіх приглашаємо. І самое важное, что вы правильно сказали, что надо взять с собой хорошее настроение, и мы уверены, что будет супер погода, несмотря на то, что сейчас различные дожди и различные настроения, но сейчас природа польет все, мы с вами все уберем, и потом все лето будет достаточно чисто, и я уверена, что субботник придет отлично.